У Харкові учасників операції об'єднаних сил влаштували відкрите тренування з кросфіту. Аби продемонструвати, їх не скорити і вони можуть здолати будь-які випробування. Для тренувань бійцям потрібні особливі протези, що витримують навантаження і терця. Вперше такі пристрої для них виготовили харківські протезисти за підтримки Трастового фонду НАТО. Тетяна Доцяк спостерігала за випробуванням. Він пішов проти правил. У цьому завданні бійці з протезами мали б підніматися на куб покроково. Спершу однією ногою, потім іншою. Та цей спортсмен застрибнув на снаряд, наче злітаючи над ним. 26-річний Ігор Дерман з Житомирщини втратив ногу торік у січні під час мінометного обстрілу під Мар'їнкою. До поранення про подібні досягнення навіть не мріяв. Найважче після поранення – це заставити себе не лінуватися. А реабілітація через спорт – це, я вважаю, один з найдієвих способів. Він вигравав ігри героїв, змагався у силі нації. Все це – результат щоденних тренувань. Та для спорту потрібні спеціальні протези, які витримують навантаження і силу тертя і відтворюють природню динаміку ноги. Тут є така спеціальна пружина, яка поглинає удари, вібрацію і також допомагає в динаміці під час руху. Ігор і ще 8 українських бійців стали учасниками програми Трастового фонду НАТО, що профінансував виготовлення спортивних протезів. 32-річний Вадим Мазніченко на війні втратив руку і ногу. Однак згодом зміг подолати 10-кілометрову дистанцію. Зі звичайним протезом це було б неможливо. Іде налаштування під гору або з гори. Тобто сюди або сюди. Якщо ти активна людина, тобі придається активний протез. Якщо ти людина, звичайно, що домашня, тобі придається звичайний протез, щоб ти мог встати в кроваті, подати до холодильнику, туалет і все, опять на кроваті. Ці протези для бійців виготовили харківські фахівці, консультуючись зі своїми іноземними колегами. Профінансував програму Трастовий фонд НАТО, адже поки держава забезпечує травмованих військових тільки звичайними протезами. Проект не закінчується. Ми маємо багато ініціатив, ми їх реалізуємо. І ми бачимо активність з боку нації, сподіваємося на додаткові фінансові дотації. Тому ми рухаємося, ми впроваджуємо ідеї, проект триватиме. Це навіть не пілотний проект, це просто початок реального, стабільного протезування в Україні, яке зараз чекає підтримки фінансування в рамках постановлення Кабінету міністрів, воно на согласуванні. Щойно з'явиться фінансування, харківські фахівці готові масово виробляти спортивні протези для українських воїнів. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, «Факти», ICTV.